По обіді 12 лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Ужгороді на вулиці Легоцького. Горіла квартира на 7-му поверсі багатоквартирного будинку, де проживало подружжя та 86-річна мати чоловіка. Зі свідчень подружжя стало відомо, що вони ненадовго відлучились з квартири, а коли повернулись, рятувальники приборкували пожежу. Пожежу на площі близько 20 квадратних метрів вогнеборцям вдалося локалізувати о 16:15. Ліквідація ж тривала до 16:37. У ході гасіння в одній з кімнат рятувальники виявили тіло пенсіонерки 1937 року народження. Причину займання та завдану матеріальну шкоду встановлюють правоохоронці.